Третій міжнародний фестиваль ретроавтівок у Кам'янці-Подільському розпочато. Цього року участь у ньому беруть 60 машин. Окрім України, тут представлені і інші країни. Жовтий колір та великі круглі фари, що мають віки. Це Citroën 1959 року випуску. Власник ретрокару Петро Аргатов з Республіки Молдова каже, знайшов машину на звалищі. Та додає, ця модель автівки відома своєю участю у французькій стрічці «Жандар на відпочинку». Я відреставрував її, пофарбував, заварив, зареєстрував. Тепер катаюсь на ній. На це я витратив півроку. Вона була смішна, відома. Ця машина Citroën підняла на колеса Францію. І вона рідкісна. Я її взяв для сміху, а виявилось все серйозно. Така машина навіть одна в Молдові. Вона одна в Молдові навіть. Це ГАЗ-67 1944 року. Його з Тернопільської області привіз Михайло Тимків. Чоловік каже, знайшов цю автівку випадково 10 років тому. Автомобіль фронтовий. Під час фронту він заглох, зламався, його залишили в нас на школі. І з тих пір до 79-го року він там трудився, ну, скажімо так, возив директора школи. Ну, потім я забрав його з металлому, відновив документи, відновив повністю його технічний стан. Мені дуже подобаються старі машини. Моїй жінці подобається антикваріат. Ось і не знаю, ми приїхали спеціально, щоб сфотографуватися на фоні цих легендарних машин. А мені дуже до вподоби ретро-машини. Це мені дуже подобається ретро стилі, капелюшки, плаття тих років. Це мені дуже подобається. Обожнюю машини. Я сама воджу машину, і машини це взагалі слабкість. Ну ми ще не дуже роздивилися, тому що ми тільки прийшли, але в принципі старі авто, якщо вони оригінальні, це супер. Минулого року фестиваль знову відновився в Кам'янці-Подільському, ну і цього року вже з більшою потужністю відбувається втретє. Він є міжнародним, і це фестиваль не просто ретро-автомобілів, фестиваль ретро-стилю. Станом вже на сьогодні є 60 ретро-автомобілів, 20 із них зареєстровані учасниками ретро-ралі. 5, 3, 2, 1, старт! До ретроавтівок – ретровбрання. Цього року головним аксесуаром фестивалю став жіночий капелюх. Наш лейб-мотив і наш креатив цього року – це капелюхи рулять. А справа в тому, що форма капелюха є круглою. Вона трошечки нагадує форму руля, як ми розуміємо, і форму колеса. Тому ми вважаємо, що це є дуже спорідно, не дуже органічно для фестивалю. Триватиме Ретрофест 2018 до 10 червня. Дарина Денисенко, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. День здоров'я в обласному центрі відбувся у сквері імені Тараса Шевченка і зібрав представників різних видів спорту. Серед учасників – художні гімнастки. Я займаюся художньою гімнастикою вже 4 роки. Цей мені вид спорту дуже подобається, тому що він дуже енергічний, там є дуже багато цікавого, якого нема на інших гуртках. Создали цей номер буквально в прошлому році зимою. І ми ще з ним виступаємо, тому що він дуже цікавий. Танець показує, що що лялька, вона спочатку танцює, потім вона поламалась, і вона вже танцює шалений танець. Потім вона ще раз зламалась, і вона танцює вже нормальний танець. Та
дитинства займаюся рукопашним боєм, але як вже в підлітковому віці я вирішила зробити щось для дівчат таких, як я, які хочуть тримати себе в формі та вміти застосовувати самозахист на вулиці, наприклад. Тому я пройшла курси по тайбо в 2012 році, трошечки пізніше. І от створилась така група «Нас тайбо – бойовий фітнес». Полягає в тому, що це фітнес з елементами самооборони, ударів. Після показового виступу Вероніка Осідлевич разом з командою влаштувала майстер-клас з тайбо. Кожен може спробувати, вдаривши спеціальну лапу. Ти тільки що виходила, займалась, так? Чи тобі сподобалось, що ти робила і чим сподобалось? Мені сподобалось, що ми били в спеціальну штучку, щоб можна було бити ногою. Одного разу, коли я вдарила сильно, то в мене босоножок злетів. Валерія розповіла, разом з подругами займається танцями. Ми займаємося спортивними танцями, акробатичками, трюками. Ще виступали багато разів вже. Наш танець називається байкери, байкерята. Ми будемо танцювати круто. Ну він такий більш спортивний у нас по стилю, тому що контемп якось би тут би не виглядав так гарно, як ці танці. Показові виступи та спортивні майстер-класи на День здоров'я у Хмельницькому влаштовують третій рік поспіль. Так, кажуть організатори, хочуть залучити жителів міста до занять спортом. Головна мета взагалі показати, що які види спорту в нас культивуються і залучити якомога більшу кількість населення до занять фізичної культури. Хотілося б, щоб наші мешканці все-таки займалися, щоб вони оздоровлювалися і щоб у нас була дійсно спортивна та здорова нація. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Спартакіада серед державних службовців сьогодні стартувала. Це ці змагання, вони включають такі види спорту, як настільний теніс, шахи, шашки, волейбол і мініфутбол. За результатами цієї спартакіади будуть сформовані збірні команди Хмельницької області, які прийматимуть участь у всеукраїнських змаганнях. Тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід 7 червня обрав Хмельницький міськрайонний суд 7 особам, яких підозрюють у вимаганні грошей з перевізників. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Під вартою підозрювані перебуватимуть 2 місяці до 1 серпня. Під час брифінгу заступник начальника головного управління Нацполіції в області Володимир Голубош повідомив, що за цією групою осіб правоохоронці стежили понад півроку. Встановлено, що угрупування діяло під прикриттям громадської організації. Учасники даної групи розробили схему протиправного отримання коштів від перевізників міста Хмельницького, а також області. Дана схема полягала в вимаганні та отриманні від водіїв маршрутних автобусів міжміського сполучення за кожен заїзд на територію автовокзала грошових коштів в сумі 25 гривень. На початковому етапі дані молодики діяли під прикриттям громадської організації «Сила правди». Після того, як певні виникли конфліктні ситуації з представниками цієї організації, дані громадяни реєструють свою. Є інформація щодо причетності до діяльності і посадовців. Також є інформація про працівників поліції, але я думаю, це в процесі слідства це все буде з'ясовано. Нагадаю, затримали 2 організаторів і 5 членів угрупування 5 червня. Їм висунули обвинувачення за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу. Це вимагання, вчинене групою осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Перевізники області почали офіційно відмовлятися возити пільговиків через відсутність компенсації з місцевих бюджетів. Тому просять провести монетизацію пільг на проїзд, тобто видавати жителям області гроші готівкою, щоб вони самі оплачували пільгові поїздки. Надія Драганчук – далі. Володимир – учасник бойових дій на Сході з Хмельницького В'язяслав, їде за пільговим квитком. Каже, інколи водії автобусів відмовляються вести його безкоштовно. Як аргументують? Мені ніхто нічого не повертає і так далі. А я на ваші пільги не заправлюсь і так, в такому плані. За словами водія автобуса Василя Мазура, щодня він перевозить до 15 пільговиків. Якщо беруть білети в касі, то беремо. А якщо без квитка прийде з посвідченням чи з документом? Ну просимо, щоб брали білети, бо так нам нічого тоді не компенсують зовсім. У каси Хмельницької автостанції номер 1 щодня звертається 200 пільговиків, здебільшого це учасники бойових дій. Станційний збір для бойових дій – це входить 10% від вартості квитка. Війни, там ми нічого не беремо з них, бо багатодітні теж 10% тільки беремо. Хмельницький перевізник Валерій Марчук, який обслуговує 3 міжміські напрямки, звернувся до керівників автостанцій області, аби ті не видавали пільгового квитка на його рейси. Скажіть, на якій основі я маю його вести? Да, в законі прописано, що вона має право їхати, але в законі прописано, що перевізник має право, чи то юридична, чи фізична особа, має право на відшкодування. Багатодітних не беру, кажу зразу. Брати пасажирів пільгових категорій – це перевізник готовий, коли в області впровадять монетизацію пільг. Така система компенсації мала запрацювати з 1 червня. Відповідно до постанови Кабміну номер 196 та 197, платити за проїзд на приміських та міжміських маршрутах мають усі. Пільговикам на це видаватимуть готівку. Відповідно до постанови 197, пільговик має право на соціальний мінімум – це 30 поїздок в місяць, які йому оплатить місцевий бюджет. Вартість однієї такої поїздки, за підрахунками Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації, вартує 3 гривні 45 копійок. Тобто в місяць пільговик адресно отримує 103 гривні 75 копійок. На проїзд на міжміських напрямках вартість такої виплати збільшується на 20%. А вартість поїздки розраховується в залежності від вартості ціни в комунальних підприємствах, які перевозили станом на 1 січня 2018 року. Наразі в області є понад 400 тисяч осіб пільгових категорій. 157 тисяч, відповідно до постанови номер 197, мають право на грошову компенсацію проїзду. У порядку затвердженому 197 постанови 10 пільгових категорій громадян. Це законами, це закон про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, ще Чорнобильський закон, закон про соціальний захист багатодітних сімей. Ну, крім пенсіонерів за віком, хоча їм пільги надаються відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Така є постанова 354. Змінити кількість пільгових поїздок та збільшити перелік категорій, яким компенсуватимуть користування транспортом, можуть місцеві громади, якщо у їхніх бюджетах будуть на це гроші. Наразі жоден район чи тергромада Хмельниччини не прийняли рішення про монетизацію. По 197 постанові, там де вказано обов'язковість, ми прорахували категорії. На це потрібно 240 мільйонів. Якщо ми говорили, що там немає такої категорії населення, як пенсіонери, якщо додати пенсіонери, то це буде більше 600 мільйонів. Якщо громади не знайдуть коштів на грошову компенсацію пільгових перевезень, вона здійснюватиметься за старою системою у безготівковій формі. Цього року не всі громади області передбачили гроші на витрати на міжміські перевезення. Летичівський район, Кам'янець-Подільський район, Новошицький район, Полонський район, Старокостянтинівський район, зрозуміло, Ярмолинецький, Хмельницький район, де по 2 ОТГ. Місто Нетішин, місто Славута, місто Хмельницький і місто Шепетівка, які не передбачили кошти в своїх бюджетів для відшкодування втрат за пільгові перевезення громадян. На сьогодні в бюджетах області закладено 22 мільйони гривень на компенсацію пільгового проїзду. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Палац спорту восени почнуть будувати у Хмельницькому. Майбутній палац розрахований на 2,5 тисячі осіб. Восьмикласник Ілля Русін 6 років займається кількома видами спорту. Ідею будівництва палацу спорту підтримує. Я живу неподалік цієї ділянки. Я взагалі досить давно займаюся спортом і дуже буду не проти, щоб тут построїли спортивний комплекс, ну, як там тренажери, що говорили. Це буде дуже цікаво, на мою думку. Ну, якраз неподалік для мене.
Ось тут, на вулиці Прибузькій, 5/1В, планують звести Хмельницький палац спорту. Окрім, власне, критої арени для ігрових видів спорту, у ескізі проекту заплановано будівництво спортивно-оздоровчого комплексу. Вартість такого будівництва становить близько 180 мільйонів гривень. Одна черга – це сама спортивна споруда для ігрових видів спорту буде. Там десь орієнтовно кошторис його буде складати до 90 мільйонів гривень. Відповідно, там будуть ці всі трибуни, будуть підсобні приміщення. І друга черга – це є фізкультурно-оздоровчий комплекс, який теж ми собі поки що бачимо, що він там теж потрібен. Це буде прибудова до цієї спортивної арени. Там будуть на поверхах розташовані тренажерні зали, будуть розташовані так само додатково душові, туалети. Кошторисна вартість орієнтовно теж може бути десь біля 90 мільйонів гривень. З державного бюджету на будівництво цього проекту на 2018 рік виділили 27 мільйонів гривень. В цьому році з міського бюджету міста Хмельницького закладено є 6 мільйонів 200 тисяч гривень. За ці кошти ми розробляємо проект. І маємо надію, що до кінця липня він у нас вже буде готовий, і ми зможемо проходити експертизу та оголошувати тендерну закупівлю на виконання будівельних робіт. Ну і відповідно 6 мільйонів є з міського бюджету, 27 мільйонів є з державного. Тобто цю субвенцію в цьому році нам потрібно буде закривати. Є види спорту, які гідно представляють місто Хмельницький, Хмельниччину і Україну на змаганнях з ігрових видів спорту, а умов для проведення безпосередньо змагань у місті Хмельницькому зараз немає. Тому нагальна потреба виникла будівництва спортивного комплексу, такого мультиспортивного для ігрових видів спорту, де можна було би проводити змагання з футзалу, баскетболу, волейболу, гандболу, ті види спорту, які культивуються у місті Хмельницькому. Розпочати будівництво палацу спорту планують восени, каже Олександр Чернієвич. Триватиме воно щонайменше 2 роки. Дарина Денисенко, Володимир Паламар, новини, Поділля-Центр. Дві екопарковки з'являться у дворах хмельницьких багатоповерхівок до кінця року. Одна – на Старокостянтинівському шосе 12, друга – на Чкалова 13/1. Перші дві екопарковки облаштували минулого року у дворах хмельницьких багатоповерхівок. Один з них – на вулиці Курчатова, на території будинків номер 3, 3/1 та 5. На облаштування у цьому дворі екопарковок з міського бюджету торік виділили 510 тисяч гривень. Вони ще не введені в експлуатацію. Тут не засіяна трава, але автівки на них паркують. На даний момент її не завершили і незручно, так як жінка, і навіть якщо без підборів, наші ноги провалюються туди, в ці бетонні дири. Хотілося б, щоб її довели до того стану належного, який повинен бути. І тоді, думаю, всім буде зручно користуватися. По-перше, машини від'їжджають, буде рости трава, все, що йде з машини, буде все накопичуватися в землю, в травичку. І це буде зручно і гарно в дворі. Ну і зручно для користувачів, автовласників. Посіяти траву на екопарковках у дворі на Курчатова планують через 2 місяці, каже заступник начальника житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Володимир Путін. Після того, як підрядник закінчить укладку асфальту. На будівництво екопарковки у дворах будинків по Кам'янецькій номер 47 і 45 з міського бюджету виділили 60 тисяч гривень. Нині тут зеленіє трава. Ця бригада, що тут робила, вона положила ці плити на пісок. Хоча нам обіцяли, що тут буде чи чорнозем, чи торф. От. І трава дуже погано росте, тому що розкидали трошки так цих сім'ян, але на пісок. І росте погано. Хоча якби тут був чорнозем, так як вони обіцяли, ми б поливали, а пісок чого поливати? Трава зазеленіла буквально... Буквально 2 тижні, а вже скоро рік, як це робили. Зараз у Хмельницькому є 2 екопарковки у дворах будинків – на Курчатова та на Кам'янецький. Ще 2 мають з'явитись до кінця року. Їх облаштують за кошти міського бюджету – на Старокостянтинівському шосе 12 та на Чкалова 13/1. По Старокостянтинівському ще йдуть проєктні роботи, тому тут важко сказати, по вартості ще конкретно не виділялись ці кошти. А по Чкалова 13/1, зокрема парковки з них складають 410 тисяч. На Чкалова вже проєкт на руках, проходить державну експертизу, і після того, як буде державна експертиза затверджена, ми приступимо до робіт. За словами Володимира Путіна, екопарковки у Хмельницькому встановлюють, аби зберегти зелені зони у дворах будинків. Для того, щоб була і зелена зона, і місце для водовідведення, а також, щоб було місце для паркувань,
тому що або одне, або друге, то було придумано встановити екопарковку. Наталія Сідова, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Хмельницький фотограф Сергій Аніськов представив новий проект, схожі за обличчям і різні за характером. Управління молоді та спорту, яке вже 7 років проводить фестиваль «Близнят близнюків», мене попросили вести інтернет-проект. Я побачив, що це цікава картинка, і такого в Хмельницькому точно не було. Вирішив, спробував деякі пари фотографувати і побачив той момент, що вони схожі, але характери зовсім різні. І хотів показати, розкрити цю ідею якраз психологічно про різність характерів. У виставковій залі Хмельницької художньої школи представлено близько 30 фотознімків близнят, які проживають у місті. На відкриття заходу прийшли учасники параду близнят. Серед представлених робіт є їхні фотопортрети. Сергій взагалі такий, я не знаю, майстер своєї справи. Іноді такий кадр бачить і так стоїть, не рухайся, не шевелись, зараз, не шевелись. Підійшов так, ти стань тут, все. І такі кадри чудові іноді в нього, хоч навіть сама не думаєш. Ну просто завжди приємно працювати з професійними людьми, то якби якщо професіонал, він відчуває все це, як воно має бути, і він якби свої роботи, якби, ну, тому вони такі гарні виходять, тому що якби людина майстер своєї справи. Виставка дуже сподобалась, адже ми побачили, що не ми одні такі однакові, і власне зараз на фотосвітлинах легше побачити спільні відмінні риси. Там обличчя трошки видужене, трошки кругліше. Але ну, власне, я позитивно вражена, адже я іноді бачила близнят, але тут їх набагато більше, ніж я їх собі бачу. І це дуже круто. Були раніші дні, ми сиділи на дно, бо кантом води наймив нас опро. Підтримуючи цікавий проєкт нашого знаменитого фотохудожника, ми з братом вирішили безперечно взяти участь у відкритті виставки. Сьогоднішня виставка, ну, для нас це дуже приємно, тому що в нашій сім'ї, в нашій родині, верніше, в нас 5 пар близнюків і двойнят. Так що тут ми бачимо це все на фотографіях, це дуже приємно. Фотовиставку «Схожі за обличчям і різні за характером» можна переглянути у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва до 19 червня. Ірина Хижа, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Сквер літнього читання запрацював у Хмельницькому парку імені Тараса Шевченка. Його 5-й рік поспіль організовує обласна наукова бібліотека. До кінця літа просто небо, що вівторка та що четверга з 11 до 15 години дітям та їхнім батькам пропонують цікаве дозвілля, розповіла бібліотекар краєзнавчого відділу книгозбірні Валентина Дощук. Дітям пропонують розмальовки, пазли, ігри та пізнавальну літературу. Батьки можуть ознайомитись з літературою прикладної тематики. Кожен вівторок і кожен четвер ми приносимо літературу в парк для того, щоб нас молоді мамочки і дітки тут привели свій досуг. Тобто, щоб почитали література дитяча, ми представляємо літературу по в'язанню, по кулінарії. Тобто, якщо в них є вільний час, вони можуть присісти на лавочку і почитати літературу.